У Києві готуються акції на честь річниці Небесної Сотні. Уже від завтра у столиці відбудуться численні виставки та інші мистецькі заходи. А 20 лютого на Майдані загиблих вшанують великим мітингом, покладанням квітів та концертом класичної музики. Нині на головній площі столиці вже монтують сцену. Кульмінацією стане загальнонаціональне хвилина мовчання о 19-й годині. Тоді з усіх місць загибелі протестувальників у небо світитимуть прожектори. Це і на Грушевського, це і там біля будинку офіцерів, це скрізь, щоб ці промені були ввімкнені для людей як знак того світла, тієї енергії, яка йде з небес від цих хлопців. Водночас Небесні Сотні посмертно присвоюють звання Героїв України, а іноземці загиблі на Майдані поки отримують ордени свободи. У майбутньому депутати планують змінити закон, щоб найвищу нагороду України можна було вручати й іноземним громадянам. Отримувати ордени приїдуть родичі загиблих героїв з усієї України. До Києва приїжджають в ці дні близько 400 членів родин Героїв Небесної Сотні. Це приїжджають родичі зі всієї України, водночас приїжджають і з-за кордону, приїжджають батьки грузинів Кіп'яні, Хурції, приїжджає матір і батько Михайла Жизнєвського.